Якби знав та відав, завжди б вчасно б обідав. У цьому випадку про домашні обіди на деякий час прийдеться забути двом учасникам дорожнього руху. Вулицею Кірова вночі у бік площі Свободи бігла Кія. У протилежному напрямку пересувалася Славута. Водій Корейки на мить відволікся і втратив контроль над машиною. Цього виявилося достатньо, аби автівка опинилася на смузі зустрічного руху. І у лоба загатила вітчизнану мікролітражку. Лікарі швидкої допомоги, що за терміновим викликом прибули на місце аварії, вирішили госпіталізувати обох шоферів. Стан постраждалих важкий.